Чергова масована атака по Україні. Цієї ночі ворог вкотре цілив по критичній інфраструктурі держави. Під ударом ворога опинилися 10 регіонів. Внаслідок обстрілу 6 людей звернулися по допомогу до медиків. Десятки приватних будинків зруйновані, стільки ж пошкоджені. Загалом ворог випустив близько сотні різних типів зброї. Це і БПЛА, крилаті, балістичні, аеробалістичні та керовані авіаційні ракети. Більшість повітряних цілей сили ППО знищили. Переважно цілилися по гідроелектростанціям, по іншим також об'єктам критичної інфраструктури. І здебільшого пуски саме цих ракет відбувалися з Курської, Белгородської, Рязанської областей, а також території тимчасово окупованого Криму. Здебільшого удар був націлений на західні області, куди ворог спрямував свою активність. Під ударом окупантів була і Вінниччина. У Жмеринському районі ворожий безпілотник впав біля будинку. Від вибуху в оселі повилітали шибки. Сама будівля, паркан, гараж та газова труба сильно пошкоджені. Люди вціліли, повідомляють у ДСНС. Без електрики там залишилося 17 будинків.